Вітаю всіх глядачів телеканалу «Сіріус». Мене звати Мирослава Вербищук. Це програма «Всі свої». Щоразу ми спілкуємося з особистостями, про яких варто знати і якими треба пишатися. Сьогодні у нас в гостях автор і виконавець Сергій Палах. Привіт, Сергій. Добрий вечір, привіт. Я дуже рада тебе бачити в нашій студії. Назай. До речі, давно тебе не бачила на телеекранах. Насправді, за останній час, напевно, перше інтерв'ю, яке я подався дати. Вийшов з підпілля. А що тебе так замучили, журналісти? Та ні, просто щось треба розповідати, якесь таке по конструктиву. Поки що треба набутися якимись певними речами, щоб їх потім відтворювати. Набуваюся. Я взагалі, готуючись до інтерв'ю, натрапила на інформацію, що в 2007 році ти вперше вийшов на велику сцену конкурсу «Вечори над Латорицею». Тоді вперше заспівав свою пісню «Закрий за мною двері». Тобто твоя творча кар'єра вже складає 10 років. Так, 2007 рік, я пам'ятаю. Пам'ятаю, я проходив повз наш будинок культури, побачив я тоді афішу. Я ще пам'ятаю тих часів, коли «Вечори над Латорицею» був масштабний фестиваль у нас у Мукачеві. І це дійсно все проходило на стадіоні, це була велика сцена. Ну, я це так бачу, звичайно, я хотів там виступити. Пам'ятаю тоді, значить, щоб виступити на конкурсі, там потрібно, звичайно, в тебе є пісні, ти там під гітару їх записав, але потрібно, щоб було повноцінне аранжування. Ну, і тоді, власне, я із Владіком Піровим познайомився, я до нього був звернувся, чи може він мені зробити аранжування, яке буде по якості відповідати, звичайно, такому рівню такого конкурсу. Взагалі, пам'ятаєш свій перший виступ? Коли це було? І яким він був? Перший виступ у мене був в 3 класі. Там у нас є теж шкільна така самодіяльність була. Мені 10 років, і я співаю якісь такі речі, насправді, які я тоді не розумів. Про кохання. Там ти уйдеш, ну приходить злая, ну що таке? Ну явно не для 10-річного там якоїсь 10-річної дитини. Насправді ми тоді товариш мій співав там дим, сигарет, ментол. Ну я не знаю, як це взагалі там проходило якусь там. Як це називається, якісь там редакції чи як? Чи цензуру? Цензуру. Да, в школі, що ну там дітям. Можливо, це було просто 90-ті. І там нормально. Важкі 90-ті в тебе були. Нормально там. Знаєш, творчість завжди відповідає, скажімо так, епосі, да. Після завершення школи ти вступив на спеціальність юрист. Угу. Чому саме юриспруденція? Стандартна штука, коли діти хочуть одного, батьки кажуть, та ні, дивись там, ну гітара це все класно, музика це все класно, а от юрист, якраз, якщо там старше чи моє покоління пам'ятає, то 2000, там цей третій рік, коли я поступав, ну це такий був пік юристів, економістів, да? це такі були популярні спеціальності, на які всі хотіли потрапити, і це тобі віщувало там багатство і там ще щось. Юрист-артист, так. Я насправді поїхав вчитися в Київ. В Києві класно навчатися. І, в принципі, в університеті культури теж. Дуже часто трапляється так, що діти, які вирвались з периферії, залишаються на проживання постійно саме в столиці. Чому ти не залишився проживати в Києві? Мені здавалося, що я там просто-напросто якісь протираю штани. Це. І мені хотілося чимось займатися по суті, щось там робити, бо це все якось гайня часу було. Наскільки мені відомо, то саме в період студентства ти вже почав писати власні пісні. Ти не хотів розвинутись далі в цьому напрямку, адже в Києві набагато більше перспектив для розвитку у музичній саме сфері. Я потім вже коли я вже приїжджав на останні курси, там 4-5, я вже тоді розумів, дивись, як чи коли ти починаєш писати свої там якісь пісні, то ти абсолютно не віриш там. Ти просто щось там робиш, це якесь там твоє хобі. Там це можливість там якось свої висловитись, там якісь емоції, там щось, щоб. Розкажи, будь ласка, про свою першу пісню. Кому вона, можливо, була присвячена?
Ні, воно не було. Вона присвячена якимось таким душевним, там щось ліки, да, від болю в душі. Там. Бо в мене тоді насправді такий час був. Ну, як завжди, у підлітків такі емо-настрої. Там. В сім'ї там були певні проблеми, і це звичайно воно якось впливало на мене. І воно якось у творчості воно висловлювалося. До речі, чого про що зараз кардинально не хочу робити, це в творчості доносити якісь там, ну, щось таке важке насправді і сумне. До речі, хочу повернутися знову ж до 2007 року і до нинішнього часу. Угу. Можеш себе порівняти, ким ти був і ким ти зараз є? Що змінилося в тобі? Що змінилося? Насправді, тоді мені було більше дитячого такого якогось максималізму, дитячої якоїсь такої романтики, якоїсь дитячої якоїсь такої віри. Зараз більше скептицизму насправді. За свій цей творчий шлях, що ти зараз маєш, ти встиг випустити свій альбом. Він так і називається «Закрий за мною двері». Розкажи трошки про нього, як ти його формував, як ти писав для цього пісні, що робив для того, аби він з'явився у світі? Насправді, ті пісні, які ми потім Владіка записували, а там було пісень, напевно, 4 чи 5, які ми записали, ну це будемо рахувати, ніби студійні умови, це студія. Вони насправді, ці пісні не записувалися там за один день, для цього потрібно було там певний час і якісь сили. Зазвичай з альбома ти маєш прослухати не більше двох пісень. Тобто там іде, відбираються там сингли, які презентуються там раніше там, за сам альбом. А там все інше, ти маєш прослуховувати, ти маєш бути зацікавлено, щоб ти цей альбом придбав. Ми просто такий зборник зробили там. Можу тебе спитати таке питання, досить болюче для будь-якого музиканта. Mm-hmm. Ні для кого не секрет, що із звичайного музиканта, який там задовільняється тільки якимись концертами домашніми або там невеличкими в межах свого міста, аби досягнути рівня всеукраїнського артиста, дуже складно пройти оцей весь шлях. Мені цікаво, які труднощі тебе спіткали на цьому творчому шляху за ці 10 років. Я там всенародний такий, всеукраїнський такий там артист. Твої пісні транслюються по радіо і навіть сьогодні. Це вже успіх. А, до речі, була одна така цікава штучка, FDR, да, чувачки? І я якось тоді їм надсилав, і вони мене в цьому дуже підтримали. Це така компанія, яка займається розсилкою, яка займається розсилкою по всіх радіостанціях якихось нових пісень. І вони мене дуже в цьому насправді підтримали, тому і мої пісні десь потрапили там в іншій області, чим наші. А в нас був, після... Тож у мене хороший товариш Артур. Я його не можу просто не згадати. Арт Антоніан, який я йому передаю великий привіт і дуже, дуже люблю. Взагалі, у мене з людиною це стільки пов'язано. Це можна там, не знаю, окрему передачу знімати і розповідати про це дуже довго. Як я прийшов на радіо давати там свою пісню, погляд. Я приніс там, і ця пісня там валялася, припадала пилюкою, там, не знаю, там скільки місяців. І просто ця людина, цей ведучий, зацікавився мною, бо я тоді насправді прийшов, якась така в мене безрукавка була в ромбік, там біле-сині. Під низом була біла рубашка. Так, якось був одягнутий, і він просто зацікавився, каже, що хто це приходив, якийсь віруючий чи що? Що це за чувак? Знаєш так. А він каже, та ні, там приносив якусь пісняру там. Ну він взяв цю пісню, він насправді її послухав, і людина, яка повірила, мені прителефонував, каже, Сергій, так, Сергій, значить, дивися. Зараз твоя пісня буде звучати на радіостанції. І я там десь підзаробляв на стройці, там, чи де, і я там по цій стройці почав ганяти, там якісь радіо шукати, там, чуваки, моя пісня зараз буде на радіо звучати, ті на мене дивляться, ти такий закритончик, ти там подсобник, яка пісня, про що ти, дружище? Ну, і от завдяки цьому потім він знову ж таки там намагався робити якийсь хіт-парад закарпатських виконавців, він зробив.
моя пісня там крутилася, і потім я виграв цей хіт-парад, мені записали без... Ну, там дуже довго розповідати, насправді. До речі, про нову музику в Україні. Останнім часом в геометричній прогресії з'являється багато нових виконавців, багато нових крутих пісень, новий свіжий звук. Як ти взагалі ставишся до того, що Україна зараз в цьому напрямку дуже сильно розвивається? Хто тобі подобається із нових виконавців? Ну, це дуже класно, насправді. Це дуже круто і дуже класно. І бачиш, у нас так багато хто відсіявся взагалі через вже нам всі відомі причини і події. Хто відсіявся, і в нас з'явилися нові герої. Тому що Україна потребує насправді Україна потребує героїв, справжніх героїв. Будь-які іпостасі нам не вистачає, да, цих героїв політиків. Тому ми собі вигадуємо їх музикантів. Музиканти кричать: «Ребята, слухайте, ми заробляємо бабло, не мішайте нам». Ну, хто кричить, да? Не мішайте нам, ми від політики там далекі. Насправді, просто українцям треба герої. Ну, як і Вакарчук, да, їм там, ну, зараз у нас там Діма Монатік з'явився, там вони там, він зайняв там нішу Дорна, якому зіпсували кар'єру. Там теж можна про це багато розповідати. Діма Монатік, потім нові, да, Ваня. І вони так вже більше це роблять сучасно, тобто це вже якісь такі електронні такі штучки. Да? Про хто ще там з нових? Ну, це Діма Шура мені подобається. «П'янобой». Так. Да. Його остання пісня прикольна. Така, як якраз сьогодні дивився, насправді дуже все класно. Дуже багато зусиль він залучив, щоб цю пісню записати. І все так наживо, все круто. Молодець. Ну, по цьому зараз по X-фактору він там щось на ньому публіка сердита, щось там кажуть. У 2014 році, коли ти вперше презентував свій перший альбом «Закрий за мною двері», ти тоді вже казав, що в тебе є вже напрацьований матеріал для другого альбому. Ну, це про те велося, що оці акустичні такі пісні, які я вдома там записував, оце мав бути якийсь там акустичний альбом, а потім акустично-акустичний. Кілька років тому ти одружився і вже за ці роки вже став татом. Розкажи про свою новостворену сім'ю. Чи підтримують вони твою творчість? Насправді дуже. У мене дружина, до речі, теж. Ми так і познайомились, вона теж там і співає, і на гітарі грає. Але зараз трошки вона в іншій ролі. Влаштовуєте творчі вечори вдома? Малеча влаштовує творчі вечори. Ну, навпаки, новий виток в твоєму житті мав тебе надихати на щось нове. До речі, пісню, яку я сьогодні під кінець програми заспіваю, це пісня про дитинство. І там мала б там біля мене гралася, я щось так її написав. Тобто це буде нова пісня? Ну, про дитинство, я собі вже казав, що я не буду якихось таких пісень співати, там, що там можна під них засинати. Але якось воно... До речі, так, ти прийшов своєю вічною подругою до нас на ефір. Я думаю, нашим глядачам буде цікаво послухати презентацію пісні «Дитинство» від виконавця Сергія Павлова. Памперси пісні. Ті підгузники. Поки на українській розмовляємо. Прошу тебе. Опа. Теплий вітер гойдає, я навіть не помітив, як кишені вже повні. Кольорове скло заплітає у коси серпневі квіти, і так ніжно, як завжди, вона цілує чоло, коли я був малий. Я був малий, двір був.
далеко, о Боже, я навіть не помітив, як вирісли, як вирісли. Добре світле майбутнє нам сказали на лінійці, постояли всім класом, розійшлись хто куди, заливали райони. В кам'яному віці не знайти вже дороги, не я би сонечко ходив. Коли я був малий, завжди було літо, коли я був Я дуже дякую, що ти прийшов до нас на ефір. Дякую. Сподіваюся, ми побачимо з тобою вже зовсім незабаром, коли ти презентуєш свій другий альбом. На сьогодні це все. Дякую, що були на телеканалі Sirius. До наступних зустрічей і хай вам щастить!